26 березня львівські лікарі отримали вантаж гуманітарної допомоги від польських колег. У співпраці з орденом лицарів Колумба клуб польських кардіохірургів передав українським лікарям Львівської обласної клінічної лікарні 5 тонн медобладнання для кардіохірургічних операцій. Апарат штучного кровообігу, оксигенератор, системи перфузійних трубок, інструменти, одяг та інше необхідне операційне обладнання прибули до Львова завдяки співпраці з фондами «Даймо надію» та «Семпер Фіделіс». Гуманітарний вантаж на місці приймав та розвантажував Любомир Кулик разом із львівськими лицарями Колумба та єпископом-помічником Львівської архідіецезії Едвардом Кавою.